Лікували людей під обстрілами. До Теребовлі переїхали медики з Маріуполя. У Тернополі поховали Ярослава Кондратюка. Стендапери в Тернополі зібрали гроші для херсонців. Тернопільські школярі малюють для поранених військових. Олексій Мудрий – лікар-отоларинголог, який переїхав на Тернопільщину з Маріуполя. Зараз працює у Теребовлянській лікарні. Лікар видаляє аденоїди дитині. За допомогою ендоскопа і з камерою лікар бачить на екрані ділянку, яку потрібно вирізати. Раніше в Теребовлі цієї методики не використовували. Олексій каже, в Маріуполі провів багато таких операцій і тепер передає свій досвід тут. Починаючи від аденотомії, закінчуючи полісиносотоміями, серйозними операціями на гайморових пазух. Відновлення барабанних перетинок, балонування євстахієвих труб – це така новітня операція, яких в Україні було, мабуть, 20, 10 з яких було в Маріуполі. У цю ж лікарню влаштувалася і дружина Олексія Ольга. Жінка працює психологинею. З Маріуполя, каже, виїхала разом із 3-річним сином. Спочатку поїхали до Запоріжжя. Росіяни. Вони прикривались колоною, якою ми виїжджали, і гатили по наших по ВСУ. Ми виїжджали якраз під обстрілами. Дуже багато було блокпостів, їхніх блокпостів. Вони перевіряли, чоловіки перевіряли, роздягали, дивилися, щоб татуювань не було. Дитину не чіпали. Чоловік залишився працювати в лікарні. Їхати з Маріуполя Олексій вирішив 31 березня. Коли згоріла будівля навпроти, коли дизеля залишилось на 2 години, води вже не було давно і кожна поїздка за нею ставала все небезпечніша. Лікарню, де працював Олексій, повністю зруйнували. В мережі з'явилось відео, де російські пропагандисти кричали, що стріляли з боку Азовсталі. Але той, хто був там, він розуміє, що стріляли абсолютно з протилежного боку. Це було з боку Ірічовського району. Це там, де були росіяни. Тобто з Азовсталі сторона вся ціла. Вся ціла. А от з боку Ірічовського району там все розбомблено і все прилітало з того боку. Лікарі працювали до останнього, розповідає чоловік. Надавали допомогу під обстрілами без опалення. Багато його колег загинули. Перші 2 тижні ми спали у відділенні. Але коли стало дуже гаряче, спускались в підвали, але в підвалах вже не посидиш, хворих привозять. Все одно працювали всі на першому поверсі, в операційних всі оперували. Дуже багато роботи зробили травматологи з хірургами. На них більше всього навіть випало роботи. Всі працювали. Під обстрілом, так, під обстрілом, без вікон, в мінус 10, в курточках. Подружжя працює в Теребовлі 2 місяці. Місцеві люди безкоштовно надали їм житло. Кажуть, тут розпочали нове життя і після війни повертатися до Маріуполя не планують. У теребовлянській лікарні працевлаштували 16 медиків-переселенців. Завдяки цьому у медзакладі запровадили нові методики лікування, розповів директор лікарні Михайло Некеруй. За короткий термін нам прийшлося закупляти відповідне обладнання, яке, в принципі, є дуже дороговартісне, але ми з свого бюджету змогли це забезпечити. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі попрощалися з військовим Ярославом Кондратюком. Він був старшим сержантом мотопіхотного взводу. Загинув боєць поблизу Запоріжжя під час артобстрілу. Попрощатися з Ярославом прийшла його вчителька Людмила Присяжнюк. Він завжди був за правду. Військовий він хотів ще бути зі школи. Він здобув свою мрію, але, на жаль, вона дуже швидко закінчилася. Від дому печалі труну бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Біля алеї героїв над нею військові розгортають прапор України. Ярослав Сергійович під час проходження служби військової 2012 року ніколи не шукав легких шляхів, та завжди був готовий брати на себе всю повноту відповідальності будь-яких умов обстановки. Проявляв високий професіоналізм, чесність та повагу до побратимів. На кладовищі заступник начальника Тернопільського гарнізону Олег Новіков вручає матері бійця грамоту пошани та скорботи. Наш Славчик, Славунчик, Славунятко, як ми його називали, він такий був.
настирливим. Він завжди добивався того, чого він хотів. Він з дитинства казав, що він хоче стати офіцером. Сам пішов в воєнкомат, сам взяв собі повістку і з дуже задоволенням пішов в армію. Він завжди казав, що моя хата, то мій дім. Щоб провести Ярослава Кондратюка в останню путь, з Полтави приїхала його наречена Євгенія. Вона парамедик. Розповідає, з Ярославом познайомилися на передовій. Останній раз я з ним говорила в день його смерті по телефону вранці. Він сказав мені перетелефонує ввечері. Але не перетелефонував. Так було і раніше, тому я не переймалась, можливо, там не було зв'язку. Але на наступний день в обід перетелефонували його родичі. І сказали, що він загинув. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні в Бережанах попрощалися з бійцем Петром Осадцею. Військовий загинув 26 травня в Попасні на Луганщині. Про це розповів голова Бережанської громади Ростислав Бортник. За його словами, Петро воював з перших днів російсько-української війни ще з 2014 року. Вчора бійця в рідному місті зустріли на колінах. У Петра Осадці залишилася дружина та двоє дітей. Прощалися з бійцями в Кременці. Там в останню путь провели 24-річного Андрія Мельничука. Він був старшим солдатом Збройних сил України. Загинув 25 травня, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. Про це нам повідомили в Кременецькій військовій адміністрації. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. У Тернополі продовжують ремонт доріг. Цього тижня планують відремонтувати дороги на 10 вулицях міста, якщо дозволять погодні умови, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, до 10 червня планують оновити верхній шар асфальту на вулицях Транспорта, Ярмоша, Бригадна, Мирна, Тернопільська, Далека Юності, Орлика, Юрчика та Коцюбинського. Нагадаю, що продовжують ремонтувати дорогу на вулиці Замонастирській, на ділянці від вулиці Стецька до Гайової. Також ремонтують вулицю Шептицького у межах мосту через річку Серед. Через ремонт рух цими вулицями обмежений. Загалом у Тернополі планують відремонтувати понад 100 кілометрів доріг. На це з бюджету громади виділили 40 мільйонів гривень, розповів Олег Вітик. Ой, у лузі червона калина похилилася. Так, співаючи українські пісні, школярі малюють для військових. 9-річна Марта Гевко розповідає, сьогодні разом з однокласницями вирішили зобразити червону калину як символ України. Я люблю Україну через те, що я в ній народилась, і це наша рідна країна, через те, що вона дуже добра, не нападає на інших і тільки захищає себе. 7-річний Давид Кабаков малює Україну та Росію. Хлопець каже, вірить, що Збройні сили відвоюють українські території. Вони воюють, захищають нас, щоб ми спали добре. От, наприклад, мій хрестний пішов на війну. Я дуже за ним скучаю. Малюють для військових також діти, які приїхали з регіонів, де тривають бої. Це Олексій Бойко з Харкова та Жорж Кульчинський з Києва. Це, щоб воєнні підняли настрій, щоб вони краще воювали, щоб вони швидше перемогли Росію. Майже 500 дитячих робіт передали пораненим військовим у Тернопільську обласну лікарню, розповідає психологиня-волонтерка Марія Багрій. Не всі хочуть йти на контакт, але коли ми, наприклад, кажемо, що ось ми маємо малюнку, для вас діти намалювали, обличчя хлопців міняється і вони з нетерпінням чекають завжди, що ось принесіть щось нам, бо то є для них велика підтримка. Малюнки військовим можуть передати усі охочі, розповідає Марія Багрій. Скриньки для них розмістили на 5 локаціях Тернополя, зокрема у центрі міста, на масиві Сонячний та Дружба. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це приміщення арт-галереї на Пошті. Кожного тижня тут організовують благодійні концерти та стендапи, а зібрані гроші відправляють на потреби військових, розповідає один із учасників стендапу Євген Королько. Люди задоволені, люди вже хочуть трошки мозком відпочити. І які вони, ну, жарти чекають в більшості щось такого, ну та як, москальню обкакати. Але я стараюся писати більше зараз не про війну, а щоб люди дійсно відпочили мозком і такі стандартні теми побутові.
ще один учасник стендапу Слава Бу. Чоловік живе в Києві, але родом з Херсонщини. Там живуть його батьки. Розповідає, 23 лютого приїхав до них у гості. Півтора місяця жив в окупації, а потім йому вдалося виїхати. Проте батьки не покинули рідну область. Кошти сьогодні відправляємо на допомогу херсонським волонтерам, тому що там вони цього дуже потребують. Мої друзі, волонтери, закупають необхідні продукти, розвозять це по віддаленим селам, посілкам маленьким, селищам, допомагаючи людям, які потерпіли, яких там вони позбавлені житла зараз або там певні продукти. Слава Богу, каже, коли виїхав з окупованої області, вирішив організувати тур Україною на підтримку військових. Тернопіль – п'яте місто його туру. Загалом благодійний стендап відвідала сотня людей. Цього разу зібрали 12 тисяч гривень, каже менеджерка арт-галереї Марічка Юрчак. Два місяці тому, коли тільки стало можливим проводити якісь заходи в нашому просторі, то наші тернопільські коміки дуже активізувалися з ідеєю допомагати нашим Збройним силам, переселенцям. І вони працюють без гонорару, дарують якусь радість, натхнення, піднесення нашим людям. І до нас приходить дуже багато переселених осіб. І всі зібрані кошти ми передаємо на різні потреби. Перераховуємо фонд «Повернись живим», перераховуємо цільово на потреби наших побратимів. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Захворюваність на ковід в області знаходиться на найнижчому рівні від початку пандемії. За минулий тиждень в обласному центрі контролю хвороб зафіксували лише 22 випадки захворювання. Це на 7 менше, ніж за попередній тиждень, повідомив епідеміолог Володимир Паничев. Перший момент – це те, що ковід набирає ознак типової гострої респіраторної інфекції, для якої характерна сезонність. Ми впевнені, що літній період стосовно ковіду ми пройдемо без ускладнень, але з початком холодного періоду поточного року рівень захворюваності на ковід збільшиться. Чи сягнемо ми показників рівня епідемії, побачимо. Друге – це, власне, імунітет. Щеплення проти ковіду не припиняються. Окрім, власне, двох вакцинацій, проводиться бустеризація. І друга складова імунітету – це те, що у нас майже 150 тисяч людей перехворіло. Якщо використовувати коефіцієнти для обрахунку істинної кількості людей, що мали контакти з вірусом, то це майже все населення нашої області. Також минулого тижня епідеміологи зафіксували один летальний випадок. Померла 91-річна жінка, в якої була супутня патологія. Нагадаємо, в Україні продовжили карантин до 31 серпня. Рішення уряд ухвалив 27 травня, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагородили військового з Тернопільщини Романа Леськіва. Про це йдеться в указі президента України. Роман Леськів загинув 12 квітня біля Попасної на Луганщині. Він вивозив поранених під ворожим артилерійським обстрілом. Поховали бійця в рідному селі Озерно. На Тернопільщині за вихідні сталося 4 аварії. На вулиці Обізній у Тернополі водій легківки не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався у металевий відбійник. Травми отримали і водій, і пасажир, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. На бульварі Данила Галицького в Тернополі автівка збила людину. 80-річний чоловік переходив дорогу поза пішохідним переходом. Його госпіталізували. Ще одна аварія сталася на Лановеччині, каже Сергій Крета. В травматологічне відділення з переломами та іншими тілесними ушкодженнями бригада швидкої допомоги госпіталізувала після автопригоди 19-річного жителя міста Ланівців. Власне, дорожньо-транспортна пригода трапилася на автодорозі Ланівці-Теофіпіль. Близько 19-ї години водій автомобіля Renault Kangoo виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з мотоциклом. І ще 4 людини травмувалися в аварії у Заліщиках. Це водій і троє пасажирів позашляховика. Житель Полтавщини не впорався з керуванням і врізався в дерево. У всіх водіїв взяли кров, щоб перевірити її на вміст алкоголю. Дані про аварії внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань як порушення правил дорожнього руху, що спричинили травми. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод і надалі залишається перевищення швидкості, недозволений обгін та стан алкогольного сп'яніння у водіїв. Світло.
одна із тернопільських танцювальних студій. Майстер-клас із танців на підборах тут проводить переселенка з Харкова Світлана Гасанова. Жінка розповідає, танцями займається вже 25 років. Я викладаю танці, викладаю фітнес. Зараз я проводила майстер-клас з фреймапу. Це новий стиль Тернополя. Тож залучаю дівчат займатися цим стилем. Я залучилася до цього. Бо це круто в такий складний час підтримати свою країну. Майстер-клас не для початківців, а для дівчат, які вже займалися танцями, каже інша тренерка Ілона Павкіна. За її словами, за одне заняття дівчата вивчають одну композицію. Частину грошей, які збирають під час таких майстер-класів, витрачають на оренду приміщення. Решту переказують Збройним силам. Ідеєю було популяризація взагалі стилю. І підтримка нашої армії, так як це наша робота, це те, чим ми займаємося. Підгинаємо колінко праве і розкриваємо ручки так, звідси, нагинаємося вниз, перекидаємо. Одна із учасниць – тернополянка Юлія Дудка. Каже, її чоловік зараз воює, а вона так вирішила долучитися до допомоги бійцям. Я займаюся якраз вірою віолонки весь час, я ходжу на хілес, я ходжу так само на розтяжку. Дуже класно там впливає на фігуру, на настрій, взагалі себе дуже класно почуваєш, вирощуєш жіночність і взагалі дуже гарний настрій після цього. І тим більше, якщо вони роблять такі класні майстер-класи, що це йде на благодійність в допомогу нашій армії, то чому ж не піти? Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. До Тернополя прибув вантаж із гуманітарною допомогою від американського благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Він займається доставкою військового спорядження та гуманітарного вантажу для українських захисників і внутрішньо переміщених осіб. Спочатку речі розсортовують волонтери гуманітарного штабу, а потім їх відправляють у регіони, що постраждали від війни, каже волонтерка Наталя Олесків. Обов'язки волонтерів полягають в тому, щоб розсортовувати речі, гігієну, одяг, медицину. Також основне – це те, що вони відправляють фури, загружають на інші міста, і ми безпосередньо передаємо продукцію і інші товари на центр, який працює з переселенцями. Фонд Help Heroes of Ukraine відкрили цього року в США вихідці з Тернополя та інших міст України, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, отримали від фонду 3 фури з допомогою. Вони через морським шляхом передалися цей вантаж. В основному це одяг, це засоби гігієни, це нижня білизна, це продукти довготривалого зберігання, які волонтери зараз розкладуть, розфасують. Частина з них те, що необхідно нашим хлопцям на передовій, скажімо, там станки, бритви, засоби гігієни, якась білизна, все це чи продукти харчування тривалого зберігання будуть відправлені безпосередньо для наших тернополян, які знаходяться на передових позиціях. Решта, те, що потрібно для внутрішньо переміщених осіб, залишиться тут, де будуть видаватися з гуманітарного штабу. Благодійний турнір з футболу організували на центральному стадіоні в Микулинцях. Тут зібралися жителі сіл Ладичин, Микулинці, Дарахів і Заріччя. Перед початком гри футболісти пройшлися з синьо-жовтим стягом навколо стадіону. Перший товариський матч зіграли команда села Ладичин, вони у жовтій формі, команда села Дарахів у синій. За підсумками двох таймів – нічия. Гравець команди з Ладичина Володимир Гулька каже, суддя призначив серію пенальті. Грали завдяки нашим героям, що ми тут живі, здорові, дуже їм дякую. Гра була дуже напряжена, дуже жарко було, але хлопці і ми, вони заслужили на вихід фінал. Пенальті, лотерея. За підсумками серії пенальті, рахунок 4-3 на користь команди з Ладичина. Гравець команди з Дарахова Олександр Іваніцький каже, участь у турнірі бере разом з сім'єю. Більшу частину свого життя граю в футбол, бо в мене тут грає і мій на ворота стояв мій батько, син нападаючий і внук, він тренується в міні-майданчику. Так що в мене ціла футбольна команда і ціла команда, і футбольна родина. Футбольний турнір організував відділ освіти, культури та спорту Миколинецької селищної ради, розповів співорганізатор турніру Володимир Гриб. Чоловік каже, для збору грошей на стадіоні встановили скриньки. Загалом вдалося зібрати понад 99 тисяч гривень. Організували турнір з метою для того, щоб зібрати кошти для армії. Таке необхідно зараз, казали нам потрібну машину, от хотіли зібрати ці кошти на придбання автомобіля на Збройні Сили України. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.